понеділок, 23 лютого, 13:10 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». І разом з цим стартують прямоефірні проекти, такі, як ви вже звикли. І традиційно вони будуть виходити в ефір у тій самій порі, як і завжди. Отже, зараз розпочинаємо ми. О 15:15 одразу після новин і новин спорту також продовжимо програму «Громадська приймальня», яка працює у розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні у нас котре буде депутат Київської міської ради. Обов'язково о 15:15 долучайтеся. Ми, зокрема, будемо говорити і про бюджет, і про підвищення цін і тарифів. Тому, будь ласка, о 15:15 рада буду всіх вас почути. О 16:20 розпочнуться прямоефірні проекти у центрі уваги, а з 19:25 для всіх вас програми «Столиця». Так, у цій же годині три важливих теми і детально про них. Про синдром неспокійних ніг у дітей, судоми, поговоримо з лікарем у другому блоці. І взагалі, лікарю-неврологу ви зможете поставити всі запитання стосовно здоров'я вашої дитини. У корисних порадах сьогодні така тема – йодову насіль, здоров'я всім, поради споживачам, скільки і навіщо вживати йодованої солі. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. Як і обіцяли, сьогодні піднімаємо дуже важливу тему, на якій акцентувала увагу. Я нагадаю, що 21 січня глава Міністерства юстиції Павло Петренко підписав наказ про ліквідацію Державної виконавчої служби та Державної реєстраційної служби. Що це означає для кожного з нас? За мить розпочинаємо. Я вже неодноразово, і гості в нашій студії, юристи-адвокати, які до нас приходять, акцентували увагу, що дійсно вже є дана постанова щодо ліквідації Державної реєстраційної служби України і Державної виконавчої служби України. Нагадаю, що ці дві теми, взагалі, як зареєструвати право власності на нерухоме майно і як діяти, якщо ви є або боржником, або стягувачем, і вже є виконавчі листи, і почали працювати державні виконавці, як діяти в такому випадку. Ці дві теми були... Ну, я можу ще зазначити, ще є кілька тем. Це пенсійне забезпечення і питання земельні, і спадкування. Але ці дві теми були одними з найактуальніших. Коли з'явилася дана інформація, ви нам почали телефонувати і запитувати, а що ж робити, особливо, якщо вже подали певні документи і до реєстраційної служби, чи не будуть десь втрачені ваші документи. Про це все сьогодні говоримо. Будь ласка, ми розпочинаємо. Телефон прямого ефіру вже працює. У нас у студії сьогодні рада вітати Андрія Білова, виконуючи обов'язки начальника головного територіального управління юстиції у місті Києві. Телефон прямого ефіру сьогодні протягом дня залишається незмінним, так само, як, в принципі, і в інші будні дні. 223-09-71. Готові вас чути, слухати. І я впевнена і переконана, що ГІР вже готовий давати відповіді на ваші запитання. Дивіться, всі запитання стосовно Державної виконавчої служби, Державної реєстраційної служби України. Я ще раз нагадаю, що ми зараз про це ГІР зазначить. Є дана постанова щодо ліквідації цих двох структур. Як далі? Хто буде, ну, так званим правонаступником? Як буде організація відбуватися і це реформування, готові вас будемо вже чути. Прошу. Андрію, рада вас бачити. Доброго дня. Добрий день. Слухайте, ну дійсно, коли з'явилася дана інформація, я не можу сказати, що ми її повністю озвучили. Було озвучено, що є момент щодо ліквідації цих двох структур. Людей, певно, з'явилися застереження, острахи, а що ж буде? Особливо, якщо певні люди вже подали оригінал, ми нагадували постійно, що Державну реєстраційну службу, особливо, якщо зареєструвати право на нерухоме майно щодо квартири, подаються оригінали, люди почали якось одразу, ну, знаєте, з острахом, чи не будуть втрачені документи, тому ви сьогодні вам дам також нагоду, щоб ви заспокоїли глядачів. Єдине, що хочу одразу, ви нагадайте, будь ласка, дана постанова, коли вона з'явилася щодо ліквідації Державної реєстраційної служби, Державної виконавчої служби, і що це, скажімо так, в чому суть даної постанови? Дякую за запитання. Рішення щодо ліквідації цих двох структур, зокрема, є реформування, було ухвалено ще в грудні місяці. Реалізація його вже відбулася у нас в січні, відповідно, рішенням міністра юстиції, вона запроваджена на всій території України. Хочу заспокоїти сразу усіх, що це не значить, що зараз всі державні виконавці або державні реєстратори, що реєструють нерухоме майно і права власності громадян, встали і виходять з роботи. І не буде ніким виконуватись ці функції. Це не так. Суть цієї реформи зводиться до того, щоб співробітники, які працювали в державній реєстраційній, а відповідно у виконавчій службі, повністю вийшли з подвійного перепідпорядкування і повністю увійшли в структуру територіальних управлінь юстиції, що утворені відповідно у кожній області.
Тобто, ну, зокрема, функції... в Києві, от ви на сьогодні, я так розумію, є виконуючим обов'язків. Так. Саме такого територіального управління юстиції. Так, тобто функції так. виконуються, як і раніше, документи втрачені не будуть. Навіть за територіальним принципом всі місця прийому документів будуть залишені, як і раніше. Давайте ми послухаємо дзвінок, є вже дозвонок, після того продовжимо. Ви в ефірі, говоріть. Здравствуйте. Вот ликвидация вот этой вот регистрационной службы меня интересует. Так. Если у меня, например, есть право на нерухомый майно, да, я не успела ее там зарегистрировать, потому что там были безумные очереди, какие-то были непонятные там правила, все. То теперь что, как мы остаемся, нужно ли где-то регистрировать там право на нерухомый, потому что ну, у нотариуса оно зарегистрировано. А теперь вот как быть таким, кто не успел зарегистрировать? Или это теперь не нужно ничего делать? Спасибо. Так, зрозумел. Да, спасибо за вопрос. Проблемы как таковой с регистрацией права собственности сейчас не будет существовать и для вас в том числе. Вы так, как... реєструвати ж треба все одно, правда? Да. Давайте з кінця, бо зараз реєструвати потрібно. Реєструвати, ну, не дивлячись на те, що я не можу нічого сказати, оскільки не бачу ваших документів. Якщо у вас є необхідність реєструвати право власності на нерухомість, ви можете це здійснити зараз, як і раніше, або на Народного ополчення 1, це у нас прозорий офіс, де можна це все здійснити. За адресами, в принципі, туди так іти, де було територіальне. Так, де було так. це і раніше, і станом на сьогодні є, оскільки ми зараз знаходимося в стадії ліквідації цих двох служб. Як і раніше, ми працюємо, документи приймаються, видаються, обробляються, все робиться, як і раніше. Швидко, якісно, доступно. І, будь ласка, приходьте, на сайті можете побачити всі адреси. І зареєструвати свої права. Ще був відділ на Маяковська, вони продовжують працювати? Вони продовжують функціонувати. В кожному районі міста Києва можна це здійснити. В Києві діє 10 ЦНАПів, це центр надання адмінпослуг. В кожному з цих центрів, це, зокрема, в кожному районі, є відповідні фахівці, які приймають документи і передають їх до державних реєстраторів, які їх опрацьовують і реєструють відповідно право власності. Все, як і раніше, швиденько, коротенько. І зовсім недорого. Ну, ви, напевно, давно вже зверталися, бо зараз дійсно там не було черг. Ну, черг вже немає. Це ми, може, там півроку тому зверталися, то там були ще. А от вже з літа, чесно, ну, просто сама стикнулася з цим. Вже з літа не те, що черг не було. Ну, по два, по дві, по три людини, а були дні, коли взагалі нікого не було. Це і це є правда. Реалізація того напряму щодо зменшення до повного винищення цих черг. Дивіться, я єдине, що... А строки так і залишились там? Строки такі самі. Також дуже швидко, в п'ятиденний строк, можна отримати рішення про або зупинення, або реєстрацію, або відмову. І далі документи опрацьовуються. Ну, тобто цей момент ліквідації, він не впливає на строки? Він не впливає на громадян. Жодним чином не вплине. Він більше реалізовується для оптимізації роботи структури юстиції в цілому. Це робота безпосередньо над нами самими, що виконують ці повноваження. Це для нас більше, а не для громадян. Для громадян все залишиться, як і раніше, швидко, якісно і доступно. У нас є додзвонювач, ви в ефірі говоріть. Алло, доброго дня. Добрий день. Я, пані Людмила, телефоную з міста Кузнецьовськ. Вже мені потрібно зареєструвати земельну ділянку, яку я відсудила у людини, яка незаконно її приватизувала. Цей реєстр заблокований, і мені не можуть скасувати цей реєстр, і не можуть зареєструвати мою земельну ділянку. І вже 2 роки служба реєстрації не може визначитися, як це зробити. Пані Людмила, уточніть, будь ласка, який реєстр заблокований? Сказали, що якийсь реєстр, де були раніше, до 2013 року люди приватизували. Так це ж було давно. Так, ми зрозуміли, дякуємо. Дякуємо, все-все, кладіть слухавку. Це ж було давно. Прошу, нагадайте, будь ласка. Був період, коли, але це було давно. Дякую. Зараз вже рік, як немає ніяких, не було ніяких перепон. Я вам кажу так, шановні глядачі, бо я сама теж з острахом, коли реєструвала, стикнулася, боялася, що будуть черги і заблокований реєстр. Не було такого. 2014-му можна було спокійно зареєструвати. Ви раніше звертались, напевно, стикнулися. Нагадайте, що була за історія. Нагадую, насправді була така історія, був такий епізод, що були заблоковані певні реєстри. Це було пов'язано з
зі зміною керівного складу Міністерства юстиції, ну і декілька ще було обставин. Однак, з технічної точки зору, там буквально за два тижні всі питання були вирішені, і станом на сьогодні проблем технічних немає. Ви, будь ласка, можете звернутися і зареєструвати право власності. Відповідний пакет документів опрацюють фахівці фронт-офісу, які, відповідно, приймають документи. Впевнений, що проблем не буде. Це ж, я так розумію, населений пункт, місто можна, там теж зареєструєте. Так, не переживайте, пані Людмила, то було раніше, йдіть. Зараз просто знаєте, що може статися? Люди через те, що знають інформацію щодо ліквідації, будуть чекати, поки відбудеться. А коли є якісь дати, коли має бути повністю реорганізація завершена і ліквідована ці структури? Ми сподіваємося, що за 3-4 місяці це питання буде вже вирішено і закінчиться ця процедура. 3-4 місяці. Так, багато технічних питань, пов'язаних із роботою реєстрів, і пов'язаних з попередженням співробітників про наступне вивільнення і перехід їх в нову структуру. Багато технічних питань, сподіваємося, що найближчі декілька місяців ми вже це закриємо, всі але питання. Ці 34 місяці можна йти реєструвати своє звичайно, право на нерухому майну. Звичайно, спеціалісти працюють, як і раніше, реєстр функціонує, будь ласка, приходьте, реєструйте право власності. Так, я думаю, що в нас почув. Пані Людмила, не переживайте, йдіть реєструйте. Це буде добре. Якраз я думаю, що за 3 місяці зареєструю. Ну, не втрачати час. Так, ну, зрозуміло, не зрозуміло. Подивимося, як це буде відбуватися. Скажіть, ну от про реєстраційну службу ще кілька слів хотілося б зазначити. Є ще, ви зазначили адрес, їх кілька, і тим паче тепер в кожному районі. Це люди, це кадри насправді. Як буде далі відбуватися? От ліквідують Державну реєстраційну службу України. Я так розумію, що потім ці функції буде брати на себе територіальне управління юстиції. Куди це? Ну, це буде управління якесь. Як це утворюється управління реєстрації структурі територіального управління юстиції, до прикладу, міста Києва. У нас утворюється відповідне управління, співробітники переходять в цю структуру, вона трохи реформується, оскільки є відповідні напрямки, які нам доведені Міністерством юстиції. Ну, не буде там такого суттєвого скорочення, що знову ж таки черги розпочнуться? Воно буде не суттєве. У нас заплановане, і це позиція і уряду, і міністра юстиції Петренка, щодо 10-відсоткового зменшення штатної структури і чисельності, відповідно, співробітників в територіальних управліннях юстиції. Тобто 20 в міністерстві і 10% в територіальних управліннях. Впевнений, що на черги і на роботу з громадянами це не вплине. Оскільки це структурні перетворення, які не будуть мати якихось негативних наслідків. Так, Андрію, коли в 2013-му запрацював закон так щодо реєстрації прав на нерухоме майно і обтяжень, коли всі функції були від БТІ передані державним реєстраційним службі, ну і структурам у кожному області, в кожному районі, як у нас зараз у столиці це відбувається, то насправді якось багато хто зітхнув з облегшенням. Не треба було там стояти у БТІ черги ті дійсно вистоювати. Але тепер що, БТІ якимось чином знову буде на себе якусь частину функції перебирати? Чи в принципі всі функції будуть в територіальному управлінні юстиції? Всі функції вже 2 роки, як уже є в територіальному управлінні. І повернення до БТІ, до їх неймовірних черг, черга на чергу, черга за талончиком, черга до інспектора, там було дуже цікаво дивитись на всі ці безліч черг. Цього всього не буде. Функції, як залишались в реєстраційні, так і будуть. І до БТІ, співпраця з БТІ у нас зараз на рівні передачі інформації в паперовому вигляді, бо дуже великий пласт паперових документів залишається ще в БТІ. І відповідно до рішення міністра, до кінця 2016 року БТІ, служби БТІ будуть передавати в реєстраційну службу весь пласт паперових матеріалів. І ця функція вже є буде завершена нашої співпраці з БТІ. Я просто хочу, я не одна така, тому хочу вас запитати. Дивіться, коли реєстрували право власності на квартиру, яка вже давно наша, там подібне до історії було першої додзвонечки, що нотаріус оформляв, але багато хто так, по 10 років потім не зареєстрували. Є свідоцтво про право спадщини, там ще, різні. І люди не хвилюються. І люди не хвилюються, так, але дійсно треба зареєструвати право власності. Потім державний реєстратор надає певний запит до БТІ, але ти маєш, власне, їхати до БТІ і замовляти довідку, яка, вибачте, коштує теж 196 гривень. Ну,
Ви знаєте про це. Але я не можу зрозуміти, якщо державний реєстратор звертається до БТІ, ну, робить запит, верніше, надає його цей папір, приходить до державного реєстраційного відділу, ти забираєш, їдеш до БТІ, знову ж таки, чекаєш певний час, тобі надають цю інформаційну довідку, ти її везеш, вибачте, знову. Я не можу зрозуміти. По-перше, це кошти? Інші. Це але час, чому це бити? І нерви, так, і час. І я не можу зрозуміти, ми ще 2 тижні, ми не за 5 днів оформили, як мали, а ще 2 тижні очікували цей документ. Чому не може БТІ надати в електронному вигляді цей документ, цю довідку? Або якось я не можу зрозуміти, чому немає взаємодії такої БТІ і Державної реєстраційної служби? Чому люди ще мають, вибачте, ну я просто запитую вас, тому що ну, строки не дотримуються через, от саме через цей момент. Дякую. Так, насправді є така невеличка проблема. Вона стосується, до речі, хочу зазначити, лише до близько 10% випадків щодо реєстрації права власності. Врешті ця довідка не потрібна. Однак, насправді, є певні невідповідності між реєстром, який був в електронному вигляді, передавався, зокрема, вся інформація щодо права власності від БТІ до реєстраційної служби. І виникає необхідність в деяких випадках підтверджувати ці дані саме окремою довідкою. Ми наразі вирішуємо це питання щодо внесення змін до певних нормативних актів, щоб це питання вирішити. Однак є невеличка все ж таки технічна проблема. Ми її усунемо найближчим часом, і питання закриється само собою. Є ще, Андрій, такі, знаєте, житейські питання, але з цим якраз пов'язане. Я хочу вас запитати, дивіться, коли реєструєш право власності, надаєш оригінал документів, не переживайте, шановні глядачі, це правда, ну, беруть оригінал документів, вам їх потім повернуть. Так, це необхідно. Так є. Але ще беруть копії, але вимагають, щоб вони були нотаріально посвідчені. А в нас був представник Міністерства юстиції, саме який представляє Державну реєстраційну службу України, який сказав, що навіть роз'яснення проводили, що копії не мають бути завірені нотаріально посвідчені. Я хочу у вас запитати, то врешті-решт, те, що вимагають реєстратори, щоб були копії нотаріально посвідчені, це правомірно чи ні? Я особисто не знаю таких випадків щодо обов'язкової вимоги нотаріально посвідченого правовстановлюючого документа. З'ясую, мабуть, надав вам відповідь вже не в рамках цієї програми, оскільки я знаю точно, що є у нас певні нормативні акти, які врегулювали всі питання щодо конкретного пакету документів, щодо конкретної реєстрації права власності. І, наскільки я знаю, немає необхідності подавати нотаріально засвідчену копію. Так. Ми продовжуємо. У нас є додзвонювач у прямому ефірі. Доброго дня. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. У мене так, ось таке питання. Це місто Київ, Печерський район. Так. Рішенням господарського суду і апеляційного суду. І ще 14 лютого 2013 року дві земельні ділянки, це Вільшанська 2-6, були передані місту Києву від забудовника, договір визнаний недійсний. Ми так довго боролися, і ще до цього часу реєстраційна служба не передала дані в Держкомзем, до цього часу дані земельні ділянки чомусь обраховуються як у забудовника. Нам також приходилося в минулому році судитися із реєстраційною службою міста Києва, яка незаконно зареєструвала право власності на об'єкт самочинного будівництва без права володіння землею. Там був реєстратор Чикригін. Ось ми вийшли до вищого суду, виграли суди. Мені хочеться знати, чи там уже вас... Ну, це не до нас. Все. Я не тому, що, але це не до нашого... Це те питання, яке я не знаю. Це таке вузьке питання. Це не до нашого я, гостя питання. Прошу, ну, чи якщо як, у вас куди є... можна взагалі якось нам прийом якийсь приходити людям? Чи як буде? Прийом ведеться як мною, як виконуючим обов'язки, так і керівником реєстраційної служби на Марини Розкової, 15, мною на музейному провулку 2D. Будь ласка, приходьте з документами. Трошки це ви так зараз питання міста і те, що ви говорите, там земельні ділянки, а повернуті, не повернуті, це треба дивитися. Почувши лише тезисно, я нічого не можу сказати. Треба дивитись документи і розбиратись, чому і хто не зареєстрував право власності, якщо я не помиляюсь, за рішенням суду. Ну, будь ласка, приходьте на сайті Головного територіального управління юстиції, знайдіть відповідну вкладку, приходьте до нас і будемо розбиратися.
Я хочу, що трошки, от ми чуємо зараз останнім часом, особливо питання Державної реєстраційної служби, прозорий офіс. Ну, так, моделі Грузії, так і розумію, ми, скажімо, скористалися прикладом, як було це запроваджено в Грузії. А на народного порушення вже так працює офіс? Він працює з квітня місяця і на повну потужність, так, з липня місяця. Суть яка? Це додаткова така точка прийому документів, і вона обслуговує весь Київ. Суть роботи цього офісу зводиться до наступного. Особа, що подає документи для реєстрації права власності, подає його в реально прозорий офіс, там немає там стін, якихось перепон. Там безпосередньо в прямому контакті передається фронт-офіс відповідному співробітнику-прийомщику, так званому, документи щодо реєстрації права власності, відповідно з підтвердженням оплати, вартості послуг. І цей співробітник передає документи безпосередньо реєстратору, який проводить реєстраційну дію. І впродовж 5 днів ухвалюється відповідне рішення зареєструвати або відмовити, або тимчасово, наприклад, зупинити до усунення відповідних недоліків. Багато є випадків, коли зупиняють на невеликий час в зв'язку з тим, що поданий не весь пакет документів. І відповідно роз'яснюється заявнику, що він має надати певні документи, відповідно до його випадку. Так, в нас іде дзвонячий у прямому ефірі. Будь ласка. Алло, добрий день. Добрий день. Добрий день. Меня зовут Руслан. У меня такой вопрос. Раньше в Украине были хутора. Теперь на каждом хуторе сделали минимум 1-2 улицы и сделали их как населенный пункт село. И до того времени, то есть во всех паспортах на землю, на земельной делянке, то есть было название хутор, наименование. Как сейчас? Стоит ли менять полностью пакет документов из-за того, что это уже не хутор, а село? Спасибо, очень интересно. Треба перереєструвати право власності, да? Правильно? Ну, как минимум, сразу вам скажу, что нет необходимости менять пакет документов. Для того, чтобы у вас, ну, скажем так, был свежий пакет документов. Если у вас запланировано отчуждение этого земельного участка в ближайшей перспективе, вы сможете это сделать у нотариуса, дополнительно регистрировать право собственности в регистрационной, а потом идти на сделку в нотариальную контору, к частному или государственному нотариусу. Нет необходимости. В общем, дополнительной перерегистрации права собственности делать не нужно. Бачите, вы почули. Хороше запитання, да? Цікаво. Ну, я маю на увазі, що треба вирішити людям це питання. Змінення, да. Хуторок в селах. Ще зараз ми поки до Державної виконавчої служби перейдемо обов'язково. Наскільки я знаю, також мені ще ініціює прийняття закону, відповідно до якого громадяни можуть отримувати інформацію з реєстру якраз прав на нерухоме майно за об'єктом нерухомості. Ну, ми знаємо, зараз люди хочуть отримати витяг, правильно, звертається до Державної реєстраційної служби, сплачуємо держмиту, надається витяг. А ти, ну, якщо цей закон, який ініціюють, буде прийнято, що це означає для громадян? Це хочу зауважити, що станом на сьогодні. Яка ситуація на сьогодні з цим реєстром? Він частково є відкритим. Співробітники правоохоронних органів, Генпрокуратури, СБУ, МВС можуть отримати, це, зокрема, інформація для них, вони зараз можуть отримати відповідний ключ в податковій, ми це знаємо, і в електронному вигляді зареєструватись і отримувати, не направляючи нам письмові запити, не залучаючи пошту та інші структурні підрозділи, і отримати інформацію безпосередньо з свого комп'ютеру, роздрукувати і долучити до матеріалів, які їм потрібні. Це стосується і суду, що відповідним чином пришвидшить судові розгляди. Не буде необхідності суду направляти, отримувати, чекати. Станом на сьогодні вже можна це зробити. Кожен суд може в себе зареєструвати декілька так званих комп'ютерів, і працювати з реєстром безпосередньо. Щодо громадян, це, перепрошую, ще й стосується і адвокатів, які захищають інтереси своїх клієнтів. Щодо громадян, яким цікаво просто, наприклад, за ким зареєстровано право власності, то зараз ми опрацьовуємо це питання, і на законодавчому рівні це питання буде вирішено. Бо станом на сьогодні законодавчі норми забороняють це розкриття цієї інформації.
Ну, я, чесно кажучи, розумію, чому. Ну, я б теж, ну, наприклад, якщо говорити абсолютно не юридичною мовою, знаєте, з точки зору юриспруденції, я б, наприклад, не хотіла, щоб хтось знав, де... Ну, ви розумієте, про що? Я думаю, що всі, хто нас зараз бачить, не дуже б хотіли, щоб хтось з близьких, маю на увазі навіть не з близьких людей, а я розумію, коли там органи можуть це побачити, так? Це одна справа, податкові так. структури, це зрозуміло. Але коли кожен зможе зайти і подивитися, кому що належить, ну, трошки так. Зрозуміло, що це публічність, це добре, але, напевно, вона теж має бути якоюсь... В цьому випадку я з вами не погоджуюсь. Так. Особисто моя думка, що реєстр повністю має бути відкритий, оскільки вже декілька років у нас відкритий реєстр юридичних та фізичних осіб, вже і в рамках численних передач про викриття журналістами посадовців, бізнесменів. Вже декілька років вони можуть це робити відкрито, з'ясовуючи, кому належить яка юридична або фізична особа. Ну, фізична особа, підприємець. Я вважаю, що, особисто моя думка, що за аналогією це питання має бути розкрите і щодо земельних ділянок, квартир, гаражних боксів і всього нерухомого майна щодо всіх громадян України. Так, нас є додзвонювач, ви в прямому ефірі. Доброго дня. Доброго дня. У мене питання щодо Державної виконавчої служби. Давайте. Якими нормативними актами регулюється реорганізація? Які будуть нові повноваження, які старі знімуться, і хто, який орган буде виконувати їхні функції в подальшому? Молодці. Хороше запитання, якраз тему. Перейдемо, якщо щоб ми встигли ще поговорити якраз про Державну виконавчу службу. Всі абсолютно правильні запитання. От, як буде тут? От, по аналогії, як ми говорили про Державну реєстраційну службу, що буде відбуватися з Державною виконавчою службою? Державною виконавчою. Аналогічно. Хочу зауважити, що ліквідація Державної виконавчої служби як окремого органу, центрального органу виконавчої влади зі спеціальним статусом, що виконує відповідні функції, ця реформа і ця зміна не стосується звільнення всіх державних виконавців, і ці функції не будуть кудись діватись або зникати. Державні виконавці, як і раніше, як і працювали, так і будуть виконувати рішення судів і других і інших органів. І структурно всередині Міністерства юстиції це матиме відповідні зміни. Щодо громадян, ну, яким необхідно виконувати... Як буду називатися? Так і буду називати це Державна це буде, виконавча служба? Це чи буде як? Управління Державної виконавчої служби в відповідному територіальному управлінні юстиції. У нас скасовується подвійне підпорядкування. Зменшується керівний склад Державної виконавчої служби. Він частково скорочується, оскільки за результатами відповідного аудиту було встановлено, що в структурі Міністерства юстиції на 9 співробітників рядового складу, що безпосередньо виконують функції, є один керівник. Ця пропорція 1:9, як з'ясовано, вона не сприяє якісному виконанню своїх повноважень. Щодо вашого запитання щодо нормативного акту, з рішенням Мін'юсту ви можете ознайомитись на сайті Міністерства юстиції. Немає якихось додаткових змін, що можуть вплинути на роботу виконавчої служби. Зокрема, на її повноваження, так як то кажуть, на місцях. На громадян це жодним чином не вплине. І це лише перший етап. 10% скорочення, про яке я вже казав, і часткове скорочення керівного складу. В подальшому і функції, звичайно, теж залишаються ті самі, що визначені законом про виконавче провадження. В подальшому ще одна складова, я хочу сказати, грандіозних реформ юстиції – це є приватна і державна виконавча служба, зокрема, державні і приватні виконавці, державні виконавці. Це питання потребує більше часу, відповідно, дуже багатьох законодавчих змін, опрацювання формату їхньої роботи. Це питання не однієї навіть передачі, дуже багато... Ні, я хотіла взагалі окремо, напевно, що про приватних державних виконавців, хто це може бути, навіть питання, наскільки дійсно, я так думаю, що частина тих, хто
зараз є державними виконавцями, чи зможуть вони стати приватниками? Я так думаю, що, напевно, так і десь впевнені, приблизно будете. Впевнені, що зможуть, бо вони є професіоналами, що вміють і знають всю нормативну базу, і мають навички, і зможуть виконувати ці функції. Але це питання перспективи, скоріш за все, другого півріччя. Ну, колись коротко, Державна ж виконавча служба працює і працювала, і поки ще не було інформації щодо ліквідації, я ж кажу, вони дійсно, представники часто були у нас у студії, ми піднімали абсолютно різні запитання, і коротко, але дуже коротко говорили про систему електронних торгів СИТАМ. От в питанні, я хочу просто, щоб ви нагадали, ми говорили про арештоване майно, що зараз теж воно реалізується завдяки цим електронним торгам. Сенс було все-таки запроваджувати? Це я маю на увазі саме не електронні торги взагалі, а саме питання реалізації арештованого майна через цей ресурс? Звичайно. Це є одна із форм висвітлення роботи і юстиції, зокрема, і покращення завершальної стадії судового процесу виконавчої роботи. Роботу безпосереднього виконавця. У нас дуже великі обсяги реалізації майна у нас проведені через СИТАМ. Багато інформації щодо об'єктів, що вже продані, що станом на сьогодні перебувають на стадії відчуження, зокрема, перебувають в цьому реєстрі. Робота однозначно була дуже правильно запущена, і цей проєкт себе виправдав. Бо дуже великі обсяги коштів надійшли в держбюджет, є дуже велике погашення заборгованості боржників завдяки саме відчуженню цього майна через цю систему. Впевнений, що вона себе ще проявить як центральна система щодо відчуження майна. У нас же вичерпано час, якщо буде додзвонюч, ми обов'язково вас послухаємо. Я єдине наостанок дуже хочу, Андрію. Ще також 12 лютого було прийнято важливий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов бізнесу та регуляції. Так, що передбачає? Які зміни? Що передбачає даний закон? В нього дуже багато... Для кого він важливий, щоб було зрозуміло глядачам? Що це за зміни? Так. Він, знову ж таки, дуже важливий для побудови нової структури юстиції. Оскільки в нас на законодавчому рівні вже буде закріплено питання бек і фронт-офісів, прийняття документів і їх опрацювання, і вирішення їхньої подальшої долі. Багато питань буде вирішено щодо оплати цих адміністративних послуг, бо саме в такому форматі працює юстиція. Дуже багато питань. І для громадян це буде, знову ж таки, покращення якості. Станом на сьогодні ми знаємо, що зареєструвати бізнес в Україні стало дуже легко. По-перше, це коштує 0 гривень. По-друге, це здійснюється буквально впродовж 30 хвилин, відповідно до району. Менше навантаження – лівобережна частина Києва, більше навантаження – правобережна частина. І ще покращувати є куди, звичайно. Звичайно, є куди покращувати ці всі послуги. Цей закон і спрямований саме на це, щоб у нас було менше навантаження на громадян, більше роботи було в електронному вигляді і, знову ж таки, зменшення черг. Так, останній дзвінок на цей блок, ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. Скажіть, будь ласка, от уже почти 3 роки в виконавчій службі знаходиться наше виконавче производство, і ответчик не хоче виконувати рішення суду. Дело в том, что госисполнитель бездействует. То есть мы приезжаем, пишем заявление о том, чтобы ограничили ответчику выезд за границу, о том, чтобы возбудили уголовное дело за невыполнение решения суда. Это мы заявление писали еще в августе месяце. Только в 29 января, вот в этом году, то есть спустя полгода, госисполнитель удосужился подать якобы заявление в суд. Скажите, что нам делать, когда госисполнитель бездействует и вообще никак нам не помогает? Дякую. Спасибо за вопрос. Законодатель в законе о исполнительном производстве прописал определенную формулу действий государственного исполнителя. В идеале, конечно же, он должен выполнять все возложенные на него функции и, соответственно, использовать их для того, чтобы максимально быстро и качественно обеспечить исполнение решения суда.
Ваш частный случай я предлагаю рассмотреть, опять же, на приеме или руководителя исполнительной службы, или приходите на прием ко мне на музейный 2D. Но есть действительно проблема с затягиванием сроков. Это, к сожалению, конечно же, связано и с экономической ситуацией в стране, что должник, который и раньше не хотел выполнять свои обязательства, соответственно, сейчас, когда кризис, он еще больше не хочет выполнять свои обязательства и платить вам деньги. Вопросы эти частные будем разбирать. Пожалуйста, приходите. Музейный переулок 2D, так? 2D, да. Музейный переулок 2D. Так, а я вам нагадаю, вам дуже сьогодні дякую. Ви тримаєте нас в курсі, як зміни будуть далі відбуватися, добре, особливо щодо роботи Державної реєстраційної служби, Державної виконавчої служби. Ми залюбки вас будемо запрошувати і консультувати наших глядачів. Вам нагадаю, що у нас у студії був Андрій Біло, виконуючий обов'язки начальника головного територіального управління юстиції у місті Києві. Ми ж переходимо до наступного блоку. Це традиційно будуть поради лікаря. Не перемикайте, будьте з нами.